Танки 1 кілометр. Гвинтокрил 1 кілометр. Танки 900 метрів. Танк 400 метрів. Пехотинці 200 метрів. Стрілець 300 метрів. Стрілець 100 метрів. Стрілець 200 метрів. Танк пехотинці 200 метрів. Танк. Танк 1 кілометр. Танк 400. Танк 1 кілометр. Піхотинці 100 метрів. Пехотинці, стрілець, 200 метрів.
кілометр, північний схід. Танки 1 кілометр.